Смертельний вогонь, чорсткий відчим та вогняний ВАЗ. В ефірі Дніпро оперативний і це «Дачі Споді» четверга, 18 травня. Скупий двічі платить. У місті Синельникове посередника затримали на передачі хабара високопосадовцю. Поліцейські встановили, що отримані гроші затриманий планував передати чиновнику виконавчої служби, щоб вплинути на прийняття ним рішення про зняття арешту із земельної ділянки. Свої послуги він оцінив у 80 тисяч гривень. Чоловіка затримали під час отримання грошей. Цього ж дня у фігуранта відбули санкціоновані обшуки, під час яких знайшли виконавчі провадження, грошові кошти та важливу для розслідування документацію. Підозрюваного затримано, на даний момент усі деталі з'ясовуються. Смертельний вогонь. У Дніпрі в одній із квартир багатоповерхівки, розташованій на вулиці Велика Діївська, сталася масштабна пожежа. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що пожежа виникла у двокімнатній квартирі, розташованій на восьмому поверсі 10-поверхового житлового будинку. Вогнеборці одразу почали виводити на свіже повітря мешканців під'їзду разом із їхніми домашніми улюбленцями. Загалом надзвичайниками було врятовано 13 осіб, з них 3 дитини. На жаль, на пожежі загинув чоловік 74 років. Пожежу загасили за годину. Жорстокий відчим. У Нікополі 5-річного хлопчика цілий місяць катував і тримав на ланцюгу співмешканець його матері. 39-річний чоловік карав дитину нібито за погану поведінку ударами по голові та тілу, а також тримав її прикутою металевим ланцюгом до стіни. На тілі та руках хлопчика залишились множинні садини та синці. Мати дитини повідомила, що співмешканець погрожував їй фізичною розправою, якщо вона розповість комусь про його методи виховання. Крики хлопчика під час чергового побиття почули сусіди. Вони й викликали поліцію. Наразі дитина перебуває у рідного батька. Розуміючи, що йому загрожує тривалий термін за ґратами, чоловік спробував підкупити правоохоронців. 17 травня під час передачі хабара у розмірі 2000 доларів США його затримали. За цим фактом порушено кримінальне провадження. Також зловмиснику вже повідомили про підозру з фактом катування та незаконного позбавлення волі малолітньої дитини. Вогняний ВАЗ. У Дніпрі на вулиці Робочій загорівся автомобіль. На місці рятувальники встановили, що під час руху спалахнув автомобіль ВАЗ-2102. На щастя, загиблих та травмованих немає. Пожежа повністю зруйнувала легковик, причину спалаху з'ясовують правоохоронці. До ліквідації пожежі залучено 5 чоловіків особового складу та 1 одиницю пожежно-рятувальної техніки. Увага, розшук дитини! Поліція Дніпра розшукує 12-річну Світлану Дашко. 17 травня близько 16:00 дівчина вийшла з культурно-ділового центру «Дніпропрес» в Шевченківському районі міста та до теперішнього часу не повернулась. Особливі прикмети – шрам на лівій брові, була одягнена футболка в чорно-білу смужку, джинси, чорна кофта з золотим візерунками, білі босоніжки з чорною платформою, при собі мала рюкзак коричневого кольору. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування Дашко Світлани 2011 року народження, просимо повідомити за телефонами. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за подіями Дніпра оперативно у соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.